рішення або експертна порада, або попередній експертний висновок, який робила свого часу експертна рада під час виборів з питань медіа. І зараз комісія хоче поновити цей механізм на час цього вибору, виборів цих. Тобто це попередня експертна порада, попередній експертний висновок, коли телекомпанія має можливість отримати висновок, чи є законним і етичним такий-то ролик, який зробила та чи інша політична сила чи кандидат. У нас дуже зарегульовано законодавством питання виборів. У нас це не приймається на рівні стандартів, у нас законом настільки виписано, що дійсно дуже невелике поле залишається для того, щоб приймати якісь самостійні рішення. І, як правило, завжди, особливо телекомпанії, вони виходять з того, що їм буде за це покарання, як правило, після півроку після виборів, коли Нацрада проводить моніторинги і починає казати, що в тому чи іншому випадку відбулося порушення закону. Друге питання – це коли телекомпанія зобов'язана забезпечити всім рівні умови, не має права, відповідно до закону, нікому відмовити з політичних сил чи кандидатів в розміщенні їхніх рекламних матеріалів, а вони бувають дуже-дуже різні. От для цього існує такий механізм попереднього експертного висновку. Він користувався популярністю, можна сказати, і в 2006, 2008, 2009 роках, коли діяла ця експертна рада. Так само комісія журналістської етики планує це поновити.